Миколаєвець Володимир говорить, приходити на Різдво до кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері для нього традиція і частина святкування. Перше не грішимо, то є раз. А друге – це вечеряємо, вся сім'я збирається. Святкова божественна літургія у кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері розпочалась о 9-й годині. Тривала майже 3 години. Очолював богослужіння митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир. Під час святкової літургії церква намагалась богослужінням передати вірянам атмосферу свята Різдва Христового, говорить протоієрей Роман Дідора. В українському народі особливо є багато традицій, які стараються збагатити це свято, якомога ближче донести його до сердець кожної людини. Це і колядки, якими ми прославляємо новонародженого Спасителя світу, це і вертепні дійства, в яких теж зображаються події Різдва Христового, і, зокрема, церковне богослужіння насамперед, особливо вечірнє і утрішнє богослужіння своїми тропарями, піснеспівами, стахірами, канонами стараються нам якомога більше висвітлити значення Різдва Христового, значення пришестя у світ Сина Божого для спасіння всього людства. 7 січня приходжу до цієї церкви, тому що після служби зазвичай там є концерт коляда. Це дуже цікаво. По завершенні богослужіння церковний хор собору співав колядки. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.